Володимир Зеленський отримав від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа запрошення відвідати Вашингтон з офіційним візитом. Це повідомили на сайті глави держави. Там наголосили, що проект закону про надання підтримки Україні для захисту її незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, який був презентований у Палаті представників Конгресу США, є важливим сигналом про міцне стратегічне партнерство обох країн. Дата візиту до США поки що невідома.